Вінницькі чиновники повертаються до школи. З 12 квітня директори департаментів та відділів міської ради проводять уроки для школярів старших класів. На них знайомлять дітей з планами розвитку міста до 2020 року. Одна із перших зустрічей учнів із посадовцями відбулася у школі-гімназії номер 2. Це уроки, зустрічі, які проводяться за програмою «Назад до школи». І зустрічі керівників міста, керівників підрозділів місцевих, вони дають багато нового, багато пізнавального для дітей. І діти вчаться спілкуванню, з посадовцями міськими, з управлінцями міста. І одночасно, отримуючи інформацію від працівників міськвиконкому, вони задають ті питання, які в них виникли. Розпочався нестандартний урок із ознайомлення дітей з основними пунктами стратегічного плану розвитку міста. Згодом вчитель розповіла учням про їхні права згідно міжнародної конвенції. До того ж, захист дітей – один із пріоритетних напрямків в програмах вінницької влади. Ми сьогодні розглянули, по яких напрямках дитина може бути захищена не тільки в нашому місті, не тільки в Україні, а на рівні Європи. І саме от такий підхід дає можливість дітям орієнтуватися на перспективу, а які існують, яке правове поле існує в стандарті європейської інтеграції для того, щоб бути щасливою людиною, для того, щоб мати права, знати ці права, захищати свої права. Від уроку з посадовцем діти були в захваті. Кажуть, щодня б ходили на заняття, де потрібно не лише слухати, а й ділитися ідеями та запитувати про речі, що найбільше турбують. Враження досить захопливі, дізнались досить багато, що проводиться в нашому місті. І це мене захоплює, те, що і не столиця Київ, а Вінниця. І багато чого проводиться і для дітей, і для молоді. З цього уроку мені найбільше запам'яталося те, що наше місто досить швидко розвивається, щоб наблизитись до Європи. Так. Я дізнався дуже багато нових заходів, які будуть відбуватися в нашому місті. І це досить таки цікаві програми. Дуже хотілося б, щоб так було і надалі. Подібні уроки з вчителем-чиновником пройдуть чи не в усіх вінницьких школах, кажуть міськраді. Адже такі зустрічі корисні для обох сторін. В процесі спілкування можуть народитися ідеї, які стануть корисними в роботі посадовців. Всі мрії ваші здійсняться. Дякую.